Росіянці повинні навчитися жити без бензину та дизеля. Ось про це в інтерв'ю «Вашингтон-Пост» сказав президент України Володимир Зеленський, коментуючи удари по нафтопереробних заводах Росії. Отже, за словами глави держави, зупинити російські удари по українській енергетиці за умов нестачі засобів ППО можливо лише дзеркальними ударами у відповідь. А оскільки реакція Сполучених Штатів на удари по нафтопереробних заводах не була позитивною, Україна використовувала власні дрони. І ніхто не може сказати нам, що цього робити не можна, підкреслив президент. Нагадаємо, що з початку року безпілотники вдарили по 15 нафтопереробних заводах у 10 регіонах Росії. Їхня загальна переробна потужність, за даними видання The Insider, 192 мільйони тонн нафти на рік.